по-своєму неповторно завершено цьогорічний розважальний сезон на базі відпочинку «Услад», що на Сокирянщині. На цей раз приводом відвідати туристичний комплекс на Дністровському узбережжі стала наймасштабніша мистецька подія осені – фестиваль «Артпростір», яка проходила з 12 по 14 жовтня. Фестиваль зібрав мистецьку еліту Подільсько-Буковинського регіону – Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Вінниці, Чернівців, Хутине. Брали участь у цьогорічному арт-просторі понад 50 митців, які пліч-опліч творили вічне і прекрасне. Складну техніку художнього різьблення по каменю представили майстри з Хмельниччини, які на очах у чисельних глядачів оживляли малюнки на непоступливій породі. Творчу естафету, що не заде сонце, підхоплювали виконавці бардівської пісні, які змагались на конкурсі «Дністровська ватра». Поряд з вогнищем, на якому готувалась смачна каша та рибна юшка, у набитовому містечку талановиті співаки з Вінниці, Кам'янця-Подільського та Хмельницького дарували незабутні емоції під гітарні акорди. І, звичайно, найбажанішими гостями фестивалю стали львівський гурт «Green Silence» та гарячий молдавський фолк-гурт «Здоб чи здоб». Останніх навіть після двохгодинного концерту публіка не хотіла відпускати зі сцени, вимагаючи пісні на біс. Там, де за річкою млини булі, жив був мирошник дідусь Василі. Там, де за річкою млини булі, жив був веселий, хто діджей Василі. Молотили там зерно, жартували пісні, з патефоном хто танцює, діджей Василі. Молотили там зерно, пили квас та пиво, хто пластинками скрачує, дідусь Василі. За річкою млини булі, жив був мирошник, дідусь Василі. Там, де за річкою млини булі, жив був веселий, хто діджей Василі. Молотили там зерно, жартували пісні, з патефоном хто танцює, діджей Василі. Молотили там зерно, пили квас та пиво, хто пластинками скрачує, дідусь Василі.